Гуманітарна допомога пологовим будинкам. Івано-Франківський обласний перинатальний центр отримав від доброчинців важливе обладнання. Йдеться про 2 ВАК-апарати. Вони, розповідає директор закладу Юрій Павлушинський, призначені для проведення вакуумної терапії у післяопераційному періоді. Це система для боротьби з нагноєними післяопераційними ранами. Хоча в нас якби заклад такий небагатопрофільний, вузькоспеціалізована лікарня, але, на жаль, у процесі у нас дуже багато операцій і виникають нагноєння ран, і ці ВАК-системи будуть використовуватися для боротьби з цим для покращеного лікування ускладнень таких, як нагноєння ран. Досі, каже медик, такого обладнання у перинатальному центрі не було, проте випадки, в яких воно б знадобилось, траплялись. Тож тепер лікування проходитиме швидше та якісніше. Випадки у нас не зовсім часті, але якщо брати, що допустимо сотні операцій, то можливо там 5-10 випадків буває. У нас було, враховуючи, у нас жінки бувають і діабет, і інші екстранітальні захворювання, імунітет їх ослаблений, у нас такі випадки виникають, і ми якраз ці ВАК-системи будуть покращити лікування післяопераційних ран. Гуманітарну підтримку від благодійників отримав і міський перинатальний центр. Цьому закладу передали багатофункціональні ліжка та комплекти меблів для облаштування 5 палат у гінекологічному відділенні і відпочинкової зони. Це будуть ліжка, тумбочки, шафи для того, щоб покращити умови перебування наших пацієнток. Зокрема, в нас багато лікується пацієнток переселенців, біженців, і щоб їм більш комфортні умови створити, ми от робимо там ремонт в палатах на даний момент і меблі будемо сьогодні отримувати. Це вже не перша допомога Прикарпаттю від благодійників фундації «Дім Рональда Макдональда». Заступниця голови Івано-Франківської ОВА Людмила Сірко пригадує, усе почалось із продуктових наборів, та нині потреби дещо змінились. Всі міжнародні донори, з якими ми тісно співпрацюємо, звичайно, змінюють напрямки, тому що чергові потреби змінюються. Коли на початку березня, звичайно, що це були потреби більше в розкладачках, ковдрах, в засобах гігієни, то в подальшому це були продукти харчування. А сьогодні ми вже всю свою увагу націлюємо на те, щоб була допомога в поточному, в капітальному ремонті, для того, щоб ми мали заклади, яких ми розмістимо внутрішньо переміщених осіб на довготривале перебування. Загалом прикарпатським лікувальним закладам доброчинці передадуть 13 ВАК-апаратів, багатофункціональні ліжка і комплекти меблів. Юлія Торконяк, Андрій Левків, телерадіокомпанія «Раї».